Не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями, закликав президент Володимир Зеленський. Про це сказав у своєму відеозверненні. Далі пряма мова. Не забувайте зважати на сигнали повітряної тривоги, особливо цими днями. Особливо. Не варто легковажити. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан 3-го рангу, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, бажаємо здоров'я. Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів. Традиційно для ранкових ваших появ в нашому ефірі, яка оперативна ситуація в Чорному та Азовському морях, особливо після шторму? З вчорашнього дня ситуація залишається незмінною. В акваторії Чорного моря спостерігаємо 5 бойових одиниць. Серед них нема носіїв крилатих ракет. В принципі, як ви розумієте, вже негода вщухла навіть на одному з об'єктів, конкретно навколо Севастополя, ворог відновлює бонові загородження, які штормом було зруйновано. Це ви про Кримський міст говорите зараз? В попередніх ефірах ви говорили, що маєте з'ясувати ще, що немає остаточної інформації. Власне, що на тепер з оборонними системами окупантів навколо Керченського мосту? Навколо Керченського мосту можу лише підтвердити, що їх було повністю зруйновано. Там, скоріш за все, зараз так само триватимуть роботи з відновлення цього бонового загородження. Навколо Севастопольської бухти так само було зруйновано. Ворог один ряд вже відновив цих бонових загороджень. Тобто борються з наслідками негоди, в першу чергу, саме по військовій інфраструктурі. Тому що цивільна інфраструктура насправді постраждала ще більше. Тобто з того, що ви сказали, що бухту Севастополя росіяни досить оперативно закривають, бонові загородження можна відновити досить швидко? Насправді, за наявності бажання відповідного, і якщо всі ресурси покладати лише на це, так, як ми бачимо, достатньо швидко можна відновити подібні загородження. Тобто, я просто чому запитую, щоб було розуміння у мене особисто, в наших глядачів, якщо росіяни захочуть знову убезпечити Керченський міст, цю незаконну споруду, то вони, в принципі, можуть це досить швидко зробити. Ну, тими загородженнями, які були до шторму, правильно? Ну, насправді, це задача не складна, скажімо так. Mm-hmm. Питання лише в ефективності подібних споруд, скажімо. Скажіть, а чи є інформація щодо завантаження ракетоносіїв? І чи ви відстежуєте облаштування інфраструктури у Новоросійську? Тому що там є певні перешкоди з інфраструктурою. І поясніть, чому там не можна, наприклад, завантажувати велику кількість калібрів. Там тільки по 5 штук, ну, до прикладу, можна це робити. Станом на зараз ми не спостерігаємо розбудови інфраструктури відповідної у Новоросійську. Принаймні, поки що такої інформації нема, що вона там вже створена. І тому, відповідно, у російських окупантів в Чорному морі виникає така проблема, що кораблі знаходяться в Новоросійську, а система, яка дозволяє завантажувати ці ракети на борт, знаходиться у Севастополі. Там, де і основна військово-морська база Чорноморського флоту так званої Російської Федерації. Станом на зараз ця ситуація не змінилася. І, відповідно, кораблі Російської Федерації мають заходити для цього у Севастополь. А в Севастополь вони не ризикують виходити? Періодично ризикують. І було вже 2 таких у нас приклади на тому тижні. Заходив циклон, він зараз і там залишається, та заходив адмірал Макаров. Добре, а чи бачите ви підвезення на півострів ракету типу «Калібр» та «Онікс»? Ймовірно, їх доставляють. Про кількості ми не можемо говорити, так? І логістичні шляхи. Так, звісно. Звісно. По кількості не готовий вас орієнтувати. Можу лише зазначити, що допоки що ця ситуація залишається незмінною. Гаразд, тоді давайте поговоримо про іншу тему, як росіяни намагаються, можливо, відіграти свої позиції в Чорному морі. Вони пробують скопіювати українські морські дрони,
принаймні про це інформують співрозмовники «Української правди» у спецслужбах. Що вам відомо про це? Насправді, по-перше, слід зазначити, що на озброєнні у росіян і так були надводні дрони. Вони, як ви бачите, намагаються адаптуватися, реагувати на виклики сьогодення. Так, звісно, поки що це лише заяви. І враховуючи те, як працює російська воєнна пропаганда, ці заяви завжди треба сприймати адекватно. Тим не менш, згодом побачимо, як вони будуть презентувати свою чергове, не маючи аналогів в мірі, в лапках, обладнання. Звісно, недооцінювати цього не варто. Тим не менш, допоки ми не побачимо серійного виробництва, обговорювати поки що нема чого. Так, є заявлені характеристики, так, вони кажуть про те, що вони цей напрям так само будуть розвивати у своїх системах озброєння. Проте згодом побачимо. Тобто, Дмитро, зараз ми можемо констатувати, що в перспективі найближчих місяців нової додаткової загрози з боку агресора в Чорному морі немає. У вигляді з цих надводних чи підводних безпілотників. Так, далеко прогнозувати не варто, тому що ми не знаємо, коли саме вони розпочали. Принаймні, у мене немає інформації, коли саме вони розпочали виробництво, про яке вони заявляють. Тому слід очікувати. Враховуючи те, що наш ворог досить підступний, враховуючи те, що військово-промисловий комплекс так званої Російської Федерації зараз орієнтується на потреби їхньої так званої СВО, в принципі, треба бути готовим до всього. І ми готові, ми робимо все для того, щоб забезпечити безпеку цього периметру, спостерігаємо за надводною і підводною обстановкою, відповідно. А от як ви вважаєте, чи наскільки ймовірна в цілому в акваторії Чорного, можливо, перспективи навіть Азовського моря, дронова війна, як ми це бачимо, скажімо, на Суходолі? Ви знаєте, насправді в сучасному світі якраз Україна є драйвером тих технологій, особливо в сенсі їхнього застосування. І я не здивуюся, якщо ми будемо фактично першою країною, яка вступить в таку дронову війну на морі. Тому, в принципі, все можливо. І знов таки, час покаже. Звісно. Дякуємо вам, пане Дмитре. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ, капітан 3-го рангу, долучався до нашого ефіру.